ми чули вибух, не дуже сильний, але не дуже легенький. Такий, говорять, що це вибухнув газовий балон. І ця аудиторія – це каптерка для вчителів з фізкультури. І після того, як стався вибух, полетіла будівля. Штукатурка? Штукатурка, так. На голову? Ні, ми бачили через вікно. І нам сказали евакуюватися, і ми вийшли вже. О 10 годині 26 хвилин на оперативно-координаційного центру головного управління поступило повідомлення про пожежу в приміщенні школи номер 1 за адресою міста Хмельницьке, вулиця Примакова, 2. На місці пожежі через 3 хвилини прибуло перше відділення пожежної частини номер 1 міста Хмельницький, прибув штаб. Загалом працювало на пожежі 6 одиниць техніки, 50 чоловік особового складу. Пожежа локалізована через 10 хвилин, ліквідована повністю в 10 годині 57 хвилин. Пожежу ми виявили в 10:10, повідомив про неї охоронець, який побачив її з вулиці. Також її побачили вчителі молодших класів, які на велику перерву вивели дітей на прогулянку. Ми діяли мобільно, швидко. Спочатку викликали МЧС, потім ми організували евакуацію, діяли згідно інструкції. Діти були виведені згідно списків класоводами.